редакцію вітаємо найсильнішу людину планети у світському житті, яку найбільшу вагу за своє життя ви піднімали. Це була вправа супер-йог, це коромисло, яке ми переносили 600 кілограмів на 3 метри. 600 кілограмів ви підняли самотужки? Так, так. Ніхто не допомагав. До вас цей титул носив Василь Вірастюк. Чи знайомі ви з ним особисто, чи вітав він вас зі здобуттям титулу, чи, можливо, навпаки, є така конкуренція і ревнощі, що все ж таки він був такий єдиний в Україні? Він мене привітав, зустрів в аеропорту навіть, подарував мені маленький презент. Можливо, є якісь там такі питання на рахунок один чи не один вже, але це вже питання до нього. Напевно, для вас Василь Вірастюк в якийсь момент був кумиром? Мій дідусь робив знаряддя для праці їхньої, тобто всі снаряди, які вони піднімали, там колеса, брьовна і тому подібне, це робив мій дідусь, і вони тренувались всі разом у нас в подвір'ї. В цілому я навіть і не мріяв про це, тому що вони були дуже великі, а я, по суті, навіть нижче за вас. Виявляється, справа не в зрості, а в силі. Тільки так, і сила в голові. Ви брали участь в багатьох всесвітніх змаганнях, і одне з них щороку проводить Арнольд Шварценеггер. Ви з ним познайомилися особисто, і чи є тепер Арнольд Шварценеггер вашим фанатом? Наскільки я знаю, він здивувався моїй силі ще до того, як я виграв цей титул. Проявляв до мене симпатію, як до спортсмена, і він також був підписаний на мене в Інстаграм, і часто спілкувалися з ним між змаганнями, Чи побільшало вас прихильниць з моменту, коли ви здобули титул найсильнішої людини планети? Вони були завжди, але це просто вийшло так, що масштабірувалось. Чи є в планах відпочити? Їдемо ми в Карпати. Після Карпат я починаю знову тренуватися. У нас тільки починається сезон. Ну, напевно, ви не лижник. Не лижник. Я дуже ціную своє здоров'я і не дай Бог, щоб станеться. Моє здоров'я – це є мій бізнес. На санчатах покатаємося, покупаємося в чанах, відпочинемо, подивимося на природу, на гори.